Дивом вибравшись із котла Дебальцево, хлопці із 8-го окремого полку спеціального призначення потребують термінової допомоги. Елементарні речі, які потрібні кожній людині, потрібні і воякам. Волонтери Поділля зголосилися негайно допомогти полку. Уже в найближчі дні вони навідуються до них на сході. А поки просять усіх небайдужих хмельничан долучитися і допомогти. Восьмий полк спеціального призначення, який базується в місті Хмельницькому, було терміново викликано в район боїв під містом Дебальцеве, і вони забезпечили відхід наших угруповань з цього котла. Зараз вони втратили дуже багато своїх, скажімо так, і рюкзаків, і спальників, і карематів, через те, що вони змушені були залишити їх в Дебальцевському котлі. Хлопці з 8-го окремого полку знаходяться в Старобільську. Перелік необхідних речей починається із елементарного – зубної щітки, спальники та каремати, теплі речі, наплічники і навіть військова форма. Їх повинні були відправити у відпустку, але зась тепер просять небайдужих у допомозі. Їм потрібно перше – це засоби особистої гігієни, те, що їм не вистачає, це і зубні пасти, і зубні щітки, і мило, і рушники. А друге, те, що вони втратили, це каремати, спальники, тобто вони зараз ночують в наметах, фактично багато в кого немає тих самих спальників. Ну і те, що взагалі постійно потрібно, якісь поки що є зима, теплі речі, продукти харчування. Кошти можна перерахувати за реквізитами, які ви бачите на екранах, або дзвонити за номером телефону 096 20 60 669. Уже найближчими днями допомога буде відправлена на схід для 8-го окремого полку спеціального призначення.